Доброго вечора, пане Олексію. Вітаю вас. Дякую за можливість спілкуватися з вами. Дякую вам велике за запрошення. Сподіваюсь, нашим глядачам буде цікаво подивитися нас з вами і послухати, а нам з вами буде цікаво говорити між собою. Е, почну з того, що тим, хто можливо цього не знає, скажу нашим глядачам, що відкрито 14 центрів е, Гончаренко центрів у дев'яти областях України. Два з них вже є на Кіровоградщині, один з яких аж в добровеличківці. Я так кажу через те, що ну це дивина. Зазвичай е, усе фокусу. В обласних uh -huh. центрах і люди, які живуть на периферії, не мають можливості отримувати ті чи інші послуги, або там не знаю якісь інші речі. Тому це можна контор? я одразу прокоментую. Будь це одна взагалі з проблем України, що в нас не те, що в обласних центрах мені часом здається, що в нас все концентрується на печерських пагорбах, навіть не в місті Києві. Печерські пагорби і крапка, ну може місто Київ, Ну, окей, мегаполіси. Далі все закінчилося, і саме тому, коли ми почали відкривати Гончаренко центри, а мова йде про недержавні, освітньо-культурні простори, де все абсолютно безкоштовно. У нас англійська мова безкоштовно для дітей, і дорослих. І інші цікаві речі, я думаю, що буде можливість про це розповісти. То ми для себе прийняли рішення принципово, що в нас будуть саме невеликі міста, тобто не мегаполіси. В нас найбільші міста це Кропивницький, Житомир, івано франківськ Чернівці, тобто до 300 тисяч населення, найменш. Найменше місто, в якому ми працюємо, це якраз добровеличківка, це навіть селище. Ну, зараз це громада. Там в сумарно в громаді 13 тисяч людей. І дійсно таких 14 центрів працює, тому що саме в невеликих містах потреба в освіті в доступі до якісної освіти і до якісних культурних подій вона є дуже високою і, на жаль, не дуже зреалізована. Я як людина, яка виростала в селі, і е, е, нам було 15 кілометрів до районного центру, розумію абсолютно про що ви говорите, тому що, скажімо, там музична школа чи танці, чи ще щось. Ми повинні були їздити, і це досить складно. Ну, якщо така річ є десь ближче до людини, це добре. Ви сказали безкоштовно для тих, хто відвідує. Я Вірно вас розумію? Абсолютно для всіх, хто навчається. Це все абсолютно безкоштовно. Е, життя вчить тому, що безкоштовного нічого не буває. Значить, це оплачено кимось іншим. Та. Ким е, жодної бюджетної копійки немає. Це гроші моєї родини. І тих партнерів, які допомагають нам, я хочу їм дуже подякувати. Це декілька компаній. Це компанія Дружба народів, це Таксі Бонд, це «Укрленд Фармінг, великий. Дуже компанія, яка обробляє землю в Україні. Це ті компанії, які сьогодні вже допомагають, але є дуже багато маленьких партнерів. Яким я це я вам хочу сказати не менше вдячний, тому що, наприклад, у нас в Кропивницькому є партнер, який допоміг нам з кавомашиною в центр, і це круто, тому що людина не, не супербагата. Але від себе там має там дві кав'ярні в Кропивницькому. і Ось такий надав нам подарунок, і ми дуже дуже вдячні йому за це. Є люди дуже багато людей, які читають лекції абсолютно безкоштовно, без жодної копійки не просять власники приміщень дають нам супер умови, тому що розуміють, що це є правильна річ, що ми розвиваємо відповідні міста. Тож це є така, ну це громадське надбання, яке я сподіваюся, що коло друзів. Гончаренко центрів буде розширюватись, і в тому числі на Кировоградщині, і в Кропивницькому, і всіх запрошую. І тих, хто хоче навчатися, вивчати англійську мову, фінансову грамотність, медіаграмотність, У нас є курси для дівчаток, підлітків. В нас ну насправді дуже ЗНО у історії України, підготовка до ЗНО по англійській мові з історії України. Інші речі у нас в Жмеринці китайська мова і в Миргороді. В нас в Чернівцях ораторське мистецтво. А ось ми відкрилися в Вараші нещодавно. А це так, це місто, супутник Рівненської атомної електростанції, і ми вже плануємо там курси, що таке є атомна енергетика. А, тобто, в нас Олександр Ірванець, це відомий український письменник, читає лекції про сучасну українську літературу. Він за це не бере жодної копійки в своєму рідному місті в Рівному в наших центрах. А ми все це викладаємо онлайн. Тобто, це. Така річ де кожна людина може докластися, тож я всіх запрошую. Um... Приходить людина і починає навчатися, наприклад, китайські в жмеренці, а потім з'ясовується, що ті, хто фінансували проект, не мають більше такої можливості. А якщо це благодійність, то ну зобов'язань там не може бути якихось очевидно. Це тільки добра воля. Так все таки, чи можна розраховувати, що центри проіснують певний час, аби там закінчити, почати курс, і в принципі розуміти, що це ну якась акція тривала, це не одноденка, це не піар-проект, який накрив усю Україну, і тепер всі ваші прізвища повторюють а, де тільки можна. Якщо б це був піар Проєкт би був під вибори. Люди чудово це знають. У нас піар-проєкти відбуваються під вибори. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що в Гончаренко-центрах є два табу: це політичні речі і релігійні. У нас нема там політичних заходів, в принципі, ніяких. Я, в мене є особиста партійна приналежність, ми можемо про це сьогодні поговорити в ефірі, але. В Гончаренко центрах це абсолютно ніяк не відображається. Там ми запрошуємо всіх, нас немає ніякої там політичних мітингів і інших речей. І друга релігія ми з повагою відносимось до всіх релігій, але в нас релігійної активності не буде ніякої, тому що це інша історія. В нас тільки освіта, тільки культура. До речі, будь-яка організація. Я запрошую всі організації Кропівницького, кому немає просто місця, де щось провести: шаховий турнір, зустріч ветеранів, я не знаю, що завгодно. Приходьте до нас безкоштовно в центрі міста, як кажуть, на червоній лінії це можна зробити, і ми повністю всіх запрошуємо. Безкоштовний інтернет. Комусь треба просто попрацювати, як такий коворкінг. Привзяти з собою ноутбук, зайти і десь сісти, де є добрий інтернет і де не капає дощ на голову. Заходьте, будь ласка, шановні друзі, приходьте до нас. Ми будемо раді бачити кожного, і це, це для Кропивницького, для мешканців Кропивницького. А щодо сталості цього проекту, звичайно, що ми б не робили проект, якщо б ми бачили, що в нас є можливість там на один місяць. Ми бачимо сьогодні, маємо певні відносини з тими партнерами, яких я назвав. Ми сподіваємося на розширення кола партнерів. Хоч звичайно, я теж не ну, Якщо я вам скажу, що вони проіснують 100 років. Я теж знаєте, що проіснувало 100 років, у нас держава на наших очах змінюється дуже часто, навіть таке є. Але це не проект на один чи на два місяці. Це стали проект. Я до нього особисто йшов довго. Моє перше в житті робоче місце. Я викладав англійську мову в дитячому садку в місті Одесі. Мені було 13 років, коли я туди прийшов працювати. Ми це ті роки. Мене мама, вчителька, бабуся, пенсіонерка. Тоді затримували зарплату по півроку. Тобто, щоб просто прогодувати, щоб самому було там що їсти. Я пішов працювати, в дитячий садок і викладати англійську мову. І я з тих пір мрію про освіту. Я хочу. Вкладатися в освіту. До речі, я був просто здивований, навіть шокований, коли ми зрозуміли, що наша мережа є першою такою в Україні. Тобто, ну, окремі там депутати, політики, бізнесмени щось робили в окремих місцях. Але так, щоб це була вся Україна, і там в нас вже 14 центрів, а я вам відкрию таємницю, що вже завтра відкривається 15 центрів в Черкасах, тобто вже буде 15 центрів, і це не кінець, ми хочемо далі продовжуватись. Такого просто немає. І я думаю, що це дуже неправильно, тому що у усьому світі ви, наприклад, я там спілкуюся я такий Майкл Карпентер. Це один з чільних американських дипломатів. Де він працює? В Байден Центрі, Обама-Центр, Буш-Центр. Це є абсолютно нормально, коли політики створюють певні осередки, да, просуваючи ті чи інші ідеї, чи освіта, чи культура. Так в всьому світі якось в нашій країні це не склалося. Я дуже сподіваюся, що мій приклад якось заразить інших. Я тут за те, щоб їх таких центрів було якомога більше, і таких мереж було якомога більше. Тому що якщо ми сьогодні не будемо вкладатися в наших людей, мова не тільки про дітей. У нас часто діда діти, звичайно, це дуже важливо, і для нас. Це така базова активність, але і дорослих. Тому що сьогодні наше завдання довести дорослим, що освіта має бути безперервним процесом. Думаю, вони вже це розуміють, особливо Дорослі, важливо. які хочуть заробляти гроші і хочуть, аби їх цінник був вищий. Я думаю, вони розуміють, що треба вчитися. Ось я щоден. вам конкретний приклад. Я сідаю два місяці тому. Я їхав з Одеси у Львів потягом. Я сів в потяг, і в купе зі мною була жінка з жмеренки. І вона мені каже, бачите, мені каже: дякую вам, я ходжу. У мене двоє дітей, у мене троє дітей, двоє з них ходять вже в Гончаренко-центр. а я ходжу. Я кажу: ну супер, я дуже радий цьому. А ви чого ходите? Вона каже: я аудитор, зараз працюю більше онлайн. Якщо буду знати англійську мову, в мене плюс 50% до зарплати, до мого доходу особисто. Все дуже просто. І вона каже: і нарешті така можливість з'явилася безкоштовно вчитися. І в неї мотивація шалена. І я таких людей. Є багато, а ось можливостей для них, на жаль, не так багато. Ось що хочу вас питати: як син педагога і як людина, яка попробувала себе ще в 13 років на цій ниві, ви маєте знати, що освіта, яку людина отримує, має бути якісною. Ну, навіть якщо це безкоштовна послуга, все одно знаєте, як безкоштовний лікар, це не значить, що він гірше лікує, він просто за це не бере плату. І ті курси, які ми отримуємо платно, ну і дистанційні, зараз маса всяких можливостей, то вони якось там сертифікуються і так інше. Ті, хто викладають в Гончаренко центрі, що це за люди? І чи ви віддаєте це на розсуд місцевих, ну скажімо, модераторів. Чи ви якось централізовано цю історію контролюєте? Ні, це абсолютно централізовано. Ми відбираємо вчителів. Фону в нас є постійно це вчитель англійської мови. Це те, що і в нас найкращі вчителі англійської мови в, в своїх містах. Я це абсолютно відповідально кажу. Тобто, в кожному місті, ну там в добровеличківці в нас найкращий вчитель. Ми обираємо достатньо довго, а ці люди працюють не безкоштовно. Тобто, це не є волонтерство. Не так, що вони сьогодні прийшли, а завтра не прийшли на роботу. Так не нам так не можна, тому що тут є важливість сталісті, дійсно доведення, і це найкращі вчителі своїх міст. Я це абсолютно в острозі в нас викладає. Вчитель, яка працює в Острожській академії на факультеті міжнародних відносин, я вже згадував Миргород Іжменко справа в тому, що там фантастичні жінки, вчителі, які, крім англійської, знають китайську мову і можуть її викладати, і тому в нас там є і китайська мова теж. І тому з точки зору якості ми несемо абсолютну відповідальність. Ми працюємо по методиці. Є така організація Green Country, вона займається освітою в Україні, проводить ну багато дуже роботи саме вивчення англійської мови. Тобто, ми працюємо з по їхній методології, бо вона дуже добра. І тому в оці три групи в нас поки що три. Це, це діти 7-10 років, це підготовка до ЗНО, тобто це підлітки і це дорослі. І ми повністю відповідаємо, що якщо людина захоче вчитися, бо ніхто нікого не змусить, це неможливо. Але ті, хто захочуть вчитися, реально зможуть отримати знання. Просто від, тут же так, така історія. Ви назвали це Гончаренко-центр. А Та. так це не тільки популярність, а це ще й велика відповідальність. А саме тому, тому, саме що... тому я і назвав Гончаренко центр. Мене питають: ну ви кажете, немає жодної політики, але ж Гончаренко центр. Ну, я по перше що я вже сказав, що це є абсолютно нормально в усьому світі, коли політик таким центром, не політичним, дає власне ім'я для чого? Для того, щоб а, забезпечити їхнє, і в тому числі фінансування, тому що це полегшує життя, коли людини люди чітко розуміють. Ви бренд вам довіряє, да, в тому числі конкретний там бізнес. розуміє, що, о, це ця людина, ми її знаємо, ми її розуміємо. Окей, тут ми готові допомагати. І друге це відповідальність, тому що це питання привести свою дитину, це питання прийти самому і витратити час. І тому я, поставивши своє прізвище в назву, я несу відповідальність за роботу цих центрів. І, і тому в кожному центрі я особисто з кожним я людиною я спілкуюсь. Це важлива зараз частина мого життя. Про іншу важливу частину вашого життя політику. За чим ми можемо спостерігати, тому що ви людина досить публічна, і ви, мабуть, найактивніший в соціальних мережах представник європейської солідарності. Я думаю, що той сегмент молоді, який приверне до себе європейська солідарність, то все як мені здається, ваша ваших рук справа і дуже. Дякую, Дякую, а я можу і... тільки тут сказати, що вибачте, знаєте, як кажуть. Тяжело бути скромним, коли ти лучший. Ну і не в цьому сенсі, але, звичайно, що не тільки в Європейській Солідарності. Наприклад, в Тіктоці в мене 71 тисяча підписників, жодного іншого українського політика немає такої кількості підписників. В мене більше, ніж в Кличка, більше, ніж в Ляшко. Там і так далі. В мене в Ютубі зараз 288, до речі, користуючись можливістю, друзі, підписуйтесь на мої канали в Ютубі, в Тіктоці, Фейсбуці, Телеграм-канал. Сюди для того, щоб бути в курсі, У мене в Ютубі 288 тисяч підписників. Це в принципі, це другий. Канал, все, другий канал політичний в Україні після пана Ширія. Ну, я маю на увазі від діючого політика. Мені пан Ширій абсолютно не те, що не симпатичний. Я вважаю, що ця людина є ворогом України і пропагандистом. Ну але правда є, в нього більше підписників. Ем, ну, інша історія, як він там їх отримав. Але після йде мій YouTube канал, за що я вдячний своїм підписникам. Я вам скажу, що в яким куточок був України я не приїхав, я зустрічаю людину, яка каже: О, я ваш підписник. Тобто, це сьогодні реально Рацює і це величезний інструмент до виборів президента. Ви так само були популярні? Я маю на увазі, що виборча кампанія фактично відбувалася в інтернет мережі. Чи були ви на той час так Ні, такі активні? Я, я ні не був і якраз виборча кампанія? Мені здається, всі нашій команді, мова йде про європейську солідарність, довела, що ми в комунікаційному плані програли. Ми не донесли важливі ті досягнення, які були. Ми не змогли роз'яснити ті проблеми, які сталися. Ми не змогли десь правильно визнати ті помилки, які ми зробили. Чому? Тому що одна з причин, не єдина, але одна з причин: ми не допрацювали комунікаційно. І тому я почав свій youtube канал Мій розпочався в березні. Ну, там, до цього якісь відео, ну там нікого майже, це було нерегулярно, там було буквально декілька тисяч підписників, а регулярно я почав з ним працювати в березні 2019 року, зрозумівши, наскільки це важливо. До того був фактично тільки Фейсбук. А ось після того YouTube, Інстаграм потім був наступним, а потім Тік-Ток. Тікток це менше, ніж. Ні, рівно за рік ми підняли його з нуля до самого популярного політичного Тіктока в країні. Тому це важливо і якраз ви дуже праві, що 19-й рік ну, треба робити завжди висновки. Мені показав. доведеться завести сторінку в інстаграм після нашої з вами розмови. Так, да, це і ви знаєте на кого підписатися. Ну тепер вже так. Тепер уже знаю ще багато інших людей. Про політичні подобання не можу не спитати. Єс Порошенко зараз. Ми часто вас бачимо біля першої особи політичної сили, але до того була партія регіонів. Ідеології в них різняться. Що залишається вашим з вами, коли ви міняєте політичну силу? Ви знаєте, коли я це чую мене часто ця історія. Дорікає, що ну бачите, він там по це не дорікання, Мені б цікаво. Ні, ні це нормально. Я не кажу про вас. Є ж різні люди. і, Слухайте, це абсолютно нормально. До кожного політика мають ставити всі питання. Він має бути зрозумілим. Ти сам обираєш. Хочеш бути політиком, будь прозорим і відповідай на питання. Не хочеш відповідати на питання, не ходи в політику. Займайся якимись іншими речами. Я за 15 років в політиці змінив одну партію, один раз змінив партію з партії регіонів, дійсно, в якій я був 9 років на команду Петра Порошенка. Відбулося це в надзвичайних умовах. Тобто, не те, що я якось зранку проснувся. А в умовах, коли партія до якої я належав, і коли ви кажете, ви мають різну ідеологію, так це правда, що далеко не у всьому сходиться, але я хочу нагадати, що партія регіонів в своїй програмі мала європейська інтеграція України. Наша мета. Європейська інтеграція це було прямо прописано в програмі партії регіонів, інакше я б туди не пішов. Я ніколи не був прихильником е, того, щоб Україна стала частиною російської імперії. Ніколи більше того, у 2012 році, як член партії регіонів, я вже тоді казав, що мені здається, Путін починає агресію проти нас. Пойшла пропагандистська війна, а далі можуть бути танки. Це моя цитата з телеканалу Інтер. я на той момент був заступником голови Одеської обласної ради, членом партії регіонів. Тобто, в мене завжди були такі погляди. Але дійсно в мене було і багато е, таких заблуждень, які я собі вірив в велику Європу від Владивостока до Лісабона. Я абсолютно вірив, що Росія це наш друг, який і велика братська країна, разом з якою ми підемо в Європу. Е, і так далі. Тобто, для мене це здавалося нормальним, якісь речі. На жаль, це дуже болюче для мене розчарування. Путін, ці мої, як би сказати, міфи в моїй голові, да? заблуждення ці він їх просто знищив. І коли на моїх очах захоплювався Сімферопольський аеропорт, і я зрозумів, що почалася російсько-українська війна, в цей момент, 2014 році, кожна людина приймала рішення: вона з Україною чи вона проти України. І мій вибір завжди я за Україну за європейську Україну, і ці погляди в мене не змінилися ані на йоту за всі ці років. Це приємно, що тобі знаєте. Да. А, і друге, що я хотів би сказати, що я ніколи це теж важливо. Я вступав в партію регіонів, коли вона була опозицією, не тоді, коли вона перемогла на виборах, чи коли Янукович став президентом, а в опозиційну партію регіонів повну опозицію це зима 2005-го -2005 на 2006 тисячі і вийшов з партії регіонів коли вона була владою абсолютною владою Янукович сидів на банковій і коли я там виходив, мені казали, ну що це тобі кінець, чи це ти розумієш це чи ні? Тобто під час революції гідності це було тому. Я за владою в цьому сенсі, і а Порошенко якраз був повною опозицією в той момент. Це лютий 2014 року. Тому зазвичай українські політики переходять від партії до партії, йдучи за владою. Коли партія отримує владу, там з'являється і цей політик. В мене якось виходить навпаки. Я приходжу в опозицію, і другий раз я прийшов знову в опозицію. І сьогодні я в опозиції. Після програшу Порошенка на президентських виборах, ви знаєте, багато людей, які тільки вчора казали, що це найкращий президент в Україні. Які були на всіх ефірах і казали, ми за Порошенка раптом вони всі якось змінилася, їхня точка зору, і ми їх побачили всюди, де завгодно. А, ну, моя позиція ні, ні на йоту вона не змінилася. Я в опозиції до діючої влади, і ну, мені здається, що м, важко знайти людину, яка б більше дратувала діючу владу ніж я. Хотіла про ще одну вашу цитату згадати і сказати, що ви сьогодні, я тільки сьогодні її прочитала, готуючись до нашої зустрічі. Сьогодні дуже чітко відобразили те, що я давно вже відчуваю, але не змогла сформулювати це думкою про російську мову, яка не належить Путіну. Да. Мені ця ваша ідея, ця, ця ідея загалом і ця, це формулювання дуже близьке, тому що я знаю багатьох російськомовних людей, які з зброєю це мої колеги, в тому числі да. зі зброєю захищали Україну. І захищають. І, і захищають зараз так. І так. тому це ну, дуже крута штука, що так влучно ви відобразили цю мовну ситуацію. Е, просто знаю, що і це теж ви чуєте на свою адресу, що ви захищаєте я, російську мову. Я, я, здесь, я думаю, правильно відповідати на русскому язику на ваш цей питання і сказати следующе: абсолютно, як німецький язик не власність Гітлера, так і язык не власність Путіна. І знання руского язика обогащає українців. І нічого плохого в тому, щоб українці, звичайно, крім державної української мови, яку треба розвивати, бо немає іншої держави, в якій українська мова державна. Ніяка інша держава не має розвивати українську мову. Є тільки одна держава в світі, яка має це робити. Це Україна. Тут тому немає жодних питань. Но при этом русский язык і ті люди, які його знають, ніяк їх не умаляє, а наоборот додає. І більше того, ви правильно сказали, я багато времени провів на Донбасі. Буквально останній раз я там був місяць тому і. Ну, по моим наблюдениям, не просто там, а даже большая часть тех, кто воюет там, говорит на русском языке. И они абсолютные патриоты Украины. Абсолютные. Поэтому русский язык не собственность Путина. И можно быть русскоязычным патриотом Украины. И таких людей в Украине миллионы. Але це ж ще раз повторюю це. Жодним чином не означає, да що там я голосував за там квоти на радіо. Я підтримую українську мову, ну всюди, де це може бути. Ми в Гончаренко, Знаєте, багато хто говорить. Вибачте, на якісь на словах, що вони там десь щось за щось. Ми відкрили в нас два центри вже в Гончаренко. Центри на Донбасі: це Лімани, це Краматорськ. В яких ми викладаємо українську мову, тому що там, крім англійської мови, там потрібно, люди багато не знають української мови. До речі, там дуже великий попит на це. Ми так, ж нікого не примушуємо. Це самі ключ... люди йдуть. Ключове, що треба було зробити, це не тільки зброєю, а в першу чергу переконати людей продемонструвати, що таке Україна і українське абсолютно. Сьогодні таку конструкцію сказала: типу, дорікати. Якщо дозволите, я таки буду дорікати Будь як ласка. громадянин України, як не знаю, виборець і таке інше про історію Спар'є, де ви були достатньо гострим в бік одного з депутатів російсь... російських, і відтак вам ну, умовно кажучи, зашили рота на три місяці. Так. Двояке в мене до цього ставлення. Можна говорити гостро. Але все таки краще говорити в рамках регламенту, не знаю, там етики, в тому числі депутатської угу. і депутатської таке інше, тому що тепер три місяці вас не буде чути. Ну тобто, це ціна за таку ну давайте назвемо це відвертість. Хоча це було ну за занадто гостра відвертість. А як я не думаю, як, як для парламентаря. А я вам зараз відповім відповідно це запитання. не за дорого? Ні, навпаки, я вам скажу. Ви знаєте, часом мовчання воно важить більше ніж слова. І я думаю, ця ситуація вона набагато більше привернула уваги, в тому числі європейських колег, до того, що відбувається, ніж будь-які слова, навіть тому, що є речі, про які не можна мовчати, і коли сидить в сесійній залі парламентської асамблеї ради Європи Пьотр Толстой. Який каже про Україну, що Україна це государство інвалід, фейкова страна, карлік уродливий. і він каже не тільки про Україну, він каже про Грузію, про інші країни, про країни Балтії і так далі. Коли я виступаю і кажу, що вони анексували Крим, а він сидить позаду мене і каже, Крим був єсть і буде російським, кричить під час засідання. Його ніхто за це не карає. То я не буду про це мовчати, і тоді я не розумію, що я там роблю. Якщо я буду сидіти і мовчати, і дивитись на Петра Толстого як на нормальну, поважну людину. Це негідник, це українофоб, це антисеміт. Це людина, які кліма не має доставити. Це людина, яка місце не в сесійній залі Страсбурга, а в Газі, в міжнародному трибуналі. Я впевнений, що колись вони там будуть, ці путінські прихлібателі. Людина, яка в тому числі знищує власний народ і власну країну, тому що вони знищують Росію і, і знищують російський народ. Ну але це їхнє вже там питання. Тому я не буду про це мовчати. Я буду речі називати своїми іменами. І мене дійсно покарали за те, що я сказав на адресу Петра Толстого, що я став наступне. Що Путін вбивця, а Толстой це його прихлібатель, один з тих, хто йому допомагає. Я готовий ці слова абсолютно повторити. Я вважаю рішення про позбавлення мене слова на три місяці абсолютно несправедливим. До речі, прийнято воно було в регламентному комітеті шість голосів проти п'яти, і це було просто таким ну, величезним зусиллям про російського лобі. Бо вони перед виборами в Держдуму дуже хочуть в них в вересні вибори в Держдуму, і вони дуже хочуть заткнути рота на європейській арені тим, хто активно там виступає. Ну, я один з там них найпер... ну, став першою їхньому мішенью. Тому е я думаю, що їм все одно не, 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 ну, не зможуть вони мені закрити рота. Я думаю, що я поступив абсолютно правильно і я не бачу іншого сенсу. Розумієте, коли є вбивця, вбивцю треба називати вбивцею. Вини... як це зробив до речі. Президент Байден, який прямо сказав, чи Путін вбивця так, це вбивця, і тут розповідати щось там, заплющувати очі. Ні. Ви продовжували апелювати до регламентного комітету, а не говорити Толстому чи на сторінках ФБ, те, що ви сказали, а, насправді це було б абсолютно нічого в мене з цього б не вийшло, тому що е, якісь викріки неможливо пришити, як то кажуть, до справи. Розумієте, а те, що звертатись, то ми звертаємось про те, що він каже, про його вислови. На жаль, з моменту, коли російська делегація повернулася в парі без санкцій. А це відбулося влітку 19-го року після зміни влади в Україні. В, ну, парі в цьому сенсі там ситуація стає все гіршою і гіршою і гіршою. І про це треба говорити. Про це не можна мовчати. Інакше просто ну приїжджати, гуляти по гарному парку, там дуже гарний парк біля по цій будівлі палацу Європи, десь там пити французьке вино і, і так проводити там час. Я тоді не хочу. Я не хочу ну, мені немає тоді, що там робити. Я вважаю, що моє завдання як представника України захищати Україну. Захищати Україну сьогодні це казати правду про російську агресію проти України. Це для нас питання номер один. І коли вони намагаються ну якось за цього сховатися, треба їм про це нагадувати. Оці шість голосів, які були за те, аби ви помовчали три місяці. Це стосується. Безпосередньо вас, чи ви це читаєте як сигнал? Ні, це безумовно сигнал навіть не тільки Україні, а всім, всім антипутінським силам, бо мене підтримала делегація Грузії, Естонії, мене ну, взагалі всі Балтійські країни, Швеція, Великобританія і так далі. Це сигнал, що ну, ми хочемо співпрацювати з Росією. Це ж не тільки цей сигнал. Парі рішили спостерігати за виборами в Держдуму. Хочу нагадати, які в тому числі відбудуться в Окупованому Криму. Парі знімає доповідь по кримських татарах з червневої сесії під приводом того, взагалі знімають всі доповіді. Там була доповідь по отруєнню німцов. Ой, вибачте, мене Ви бачите, німцов. Це для мене теж я його особисто знав. Це окрема окремо заарештували Ітарія. на Марші. Да, і мене там арештовували за отруєння Навального. В Німцова вбили, Навального хотіли вбити. Тобто будь-яка опозиція Путін їх просто фізично вбиває, тому він вбивця. За отруєння Навального була доповідь, за кримських татар, моніторинг Росії. Що ви думаєте? Вони зараз знімають ці ці питання з червневої сесії під гаслом, що не можна проводити за три місяці до виборів в Росії такі доповіді. Окей, якщо навіть прийняти цю логіку, хоча вона абсолютно на мене неправильна. А тому, що мова йде про порушення базових цінностей Ради Європи, прав людини, і демократії і верховенство права. Але при чому тут кримські татари? Ви що, вважаєте Крим частиною Росії? І оці речі не можна, ну, про них не можна мовчати. Тому ця історія зі мною це тільки частинка цього пазлу, який, на жаль, поки що складається дуже погано там. Так, погано. Олексій, про справи на Кірвоградщині. За останні два з половиною, можу помилятися в місяцях роки, Кіровоградщина вже змінила два голови Ода. Причому по одному з них зараз триває судова справа, його підозрюють у хабарності. Для області це прецедент. За роки незалежності такого ніколи не траплялося. Цікаво, ось що. Коли на вашу точку зору зможе громада впливати на вибір людини, яка очолює область і процеси у ній, тому що їх призначають, а нам потім з цим жити? Є таке питання. А, ну, дивіться, тут є момент того, що Україна є унітарною державою, і я це дуже підтримую. І в умовах, коли проти нас є такі агресори як Російська Федерація, унітарність це єдиний наш шлях збереження суверенітету нашої держави, і в гратися в що інше, ми не можемо. Тому я особисто сьогодні проти виборів губернаторів. тобто, я не підтримую це. В нас є громади. Будь ласка, це мери міст, голови громад. Сьогодні вся країна поділена на громади. Немає вже білих плям. Це було початок реформи, яку починав Петро Порошенко, до якого був дуже активно долучений. Бо я в минулому скликанні, Це моє друге скликання в парламенті. в Минулому скликанні я був секретарем комітету з питань сего самоврядування. Я займався цією реформою, і тому цих людей безумовно треба обирати. Голова обласної державної адміністрації це є око держави. І воно має бути, його має призначати президент разом з урядом. У мене немає в цьому сумнівів. Інше питання, чому таких призначають? А, ну розумієте, то, то вже питання до тих, хто призначив. На жаль, є випадки, коли і обраних мерів беруть на хабарях. І, напевно, могли б взяти набагато більше, ніж взято реально. Тому е обраність тут не є, на жаль, гарантією того, що ця людина не погорить на таких справах. А ось те, що е Зеленський, до речі, коли став президентом, він обіцяв, що він буде радитись. З громадами, що він буде давати ці прізвища, що він буде отримувати фідбек, чи то в Фейсбуці, чи то іншим якимось чином. Але якось всі ці обіцянки давно вже забулися. І тепер призначення відбувається тільки по одній лінії особистої лояльності, чи хто кого там до нього завів, і, і він призначає людей, а яких потім ось так о, о, гарять на хабарах. Тому це, звичайно, дуже погано, але це питання до діючої влади, чому вона таким чином обирає очільників ОБ області, і результати ми бачимо, що вони дуже і дуже сумні, тому в принципі, в призначенні президентом, немає нічого поганого. А ось як підбирати цих людей, оце можна було б зробити набагато краще і якісніше і поспілкувавшись, почувши громаду, і результати були б краще. Правового механізму поки що немає. Його не існує. В нас є чітко конституція, яка визначає, що за поданням Кабінету міністрів призначає президент. Сьогодні в нас абсолютно президентська влада. Ми з парламентсько-президентської республіки перетворилися навіть не на президентсько парламентську, а на Офісу президентську державу, в якій все вирішує офіс президента, тому що уряд повністю підпорядкований, монобільшість більшість повністю підпорядкована. Тому фактично одна людина особисто всіх призначає. Але це вже питання політичної відповідальності. Тобто, Зеленський несе відповідальний за яку за всіх людей, яких він призначив, якщо людина горить на хабарі, це питання до нього, це питання до нього, і він має так зробити, щоб ну якщо це повториться другий, третій раз. То вибач, а може вони просто щось там не донесли? Ви знаєте, не хотілось би, тому що роки спливають. Це якісь правда. проекти не реалізовані, якісь процеси приморожені, і ми мусимо весь час жити в очікуванні. Приходить людина, починає роботу, знову її міняють на іншу людину, і цілий регіон має в очікуванні бути, що ж буде далі. Ось чому питаю. це правда, і я думаю, що для Кіровоградщини, яка знаходиться в самому центрі України. Але ну чесно, давайте реально казати по якості доріг, по якості інфраструктури, по економічному розвитку, на жаль, от центральне місце не займає і близько, і це і це величезна біда. В першу чергу для тих, хто тут живе Звичайно. Про політичну відповідальність як ЄС відстежує, і взагалі чи треба це робити? Як працюють депутати на місцевих рівнях, ці вибори до місцевих рад дали досить непогані результати, чи є, ну скажімо так, централізована якась історія, чи тепер це виключно на розсуд тих, хто обрав людей? От нас вони працювали не як належить не на громаду, на якісь там свої інтереси, чи ще щось, і тоді вибори їх не обере. Чи все таки ЄС слідкує за своїм сьогодні? З'явилася законодавча норма, яка дозволяє. Ставити питання про відкликання депутата. Вона не така проста, але все-таки вона є. І згідно неї, через рік, один рік депутати мають повний імунітет. Але через рік, і цей рік минає в жовтні місяці, можна буде ставити питання. І я впевнений, що Європейська солідарність буде відкликати певних депутатів, тому що вже ми бачимо по тих чи інших регіонах, що є проблеми. І є люди, які прийшли абсолютно займатися не політикою, а якимось лобіюванням чи заробляти гроші, чи ще щось на кшталт цього. Звичайно, що ну дивіться, коли ми єдина фракція Верховної Ради, ми єдина фракція Верховної Ради, яка не йде на жодні договорники. Ми не проголосували за жоден бюджет від діючої влади, за жодне кадрове призначення від Зеленського. Ми не дали жодного голосу ніколи. Всі інші фракції. Всі інші фракції, включаючи ОПЗЖ, Батьківщина, Голос про групи, я мовчу, підголосовували в тих чи інших питаннях. Всі, і без винятку, я повторюсь, кадрові питання. Батьківщина зараз голосувала за бюджет. Якщо ви голосуєте за бюджет, ви є влада. Це в цьому світі є якби маркер. Кадри і бюджет на цьому крапка. І тому ми єдина така принципова системна опозиційна партія. І звичайно, що ми вимагаємо такої ж послідовної позиції від наших фракцій на місцях, це не означає на місцях, звичайно, менше політики, а багато господарчих питань. В господарчих питаннях не треба щось там колотити, а треба розвивати міста, селища області. Тут нема питань, але з точки зору о, о, політичних питань, які час від часу з'являються на порядку денному, а також з точки зору порядності. То це принципова вимога наша. Тому звичайно, що ми за цим слідкуємо, і звичайно, що будуть такі, які зганбляться, тому що це багато людей, це люди, ніколи не можна ну, завжди знайдеться, хтось хто підведе це життя. Але питання: хто як на це відреагує? Розумієте, якщо ось є фракція Слуга народу, в якій є Микола Тіщенка, і Микола Тіщенка спочатку під час карантину відкриває власний ресторан Вілюр, і вся країна про це знає. Йому кажуть, ай-яй-яй, але він залишається заступником голови фракції, головою київського осередку, одним з лідерів просто партії. Далі проходить рік, знов вся країна на карантині. Сотні людей помирають щодня, десятки тисяч втратили роботу, тому що вони не можуть працювати в своїй кав'ярні, там ще десь, ще десь. А він робить вечірки в Фермонті, там у фешенебельному готелі в Києві. На десятки чи сотні людей з салютами, які заборонені в Києві з моменту початку російської агресії, то в мене і, і знов ай-яй, ай... а може то не ай -яй, яй тоді. Якщо ви не караєте людину раз другий, це означає, що вам все підходить. Що означає, що карантин то для цих, а для слуг народу, які себе вже відчувають панами, ніякого карантину не існує. І тоді вони несуть відповідальність за таку людину повну і абсолютно про перспективи ЄС соціологія каже, що рейтинги ростуть, і вони вже десь близькі до рейтингів слуги народу. І зрозуміло, що сьогодні дві ключові партії це ось. Але я розмовляла з соціологами, політологами, які кажуть наступне: якщо і далі ЄС буде така категорична в своїх позиціях щодо мови, щодо віри, щодо інших там якихось тем, то десь впереться в межу своїх електоральних можливостей. Що думаєте ви з приводу таких тверджень? Я думаю, що не можна зраджувати самих себе є ідеологія, яка є ідеологією. Я не думаю, що насправді в наша ідеологія є якоюсь. Ну, там, як ви кажете, не ви кажете, да? ну, але там радикальною. Насправді, ну, за часів президента Порошенка я не бачив жодних утисків російської мови. Хтось утискав російську мову? Яким чином? Ну, просто покажіть мені, де ці утиски були, я їх не знаю. Коли ми кажемо про церкву, а хто насправді де були утиски інших конфесій, і в тому числі УПЦ Московського патріархату. Так, я вважаю, що це історичне досягнення президента Порошенка. І я, як народний депутат, який голосував за Томас за звернення щодо Томасу до Варфоломія, і моя якась маленька теж є лепта. Я пишаюся тим, що нарешті в Україні з'явилася власна незалежна православна церква України. Це ми мали забезпечити. Чому чим і гірші грузин, болгар, поляків, які цілком ма, своїй масі є католиками, але ті православні, які там є, мають власну церкву, польську православну церкву. А в нас мільйони православних не мають власну церкву. При тому, що православ'я в, в Московію прийшло звідси, з України. Я ось був вчора, ми відкривали центр в Острозі. Коли в Острозі в 1576 році відкрилася Острозька академія, в Москві мріяти про це ніхто не міг. Там нічого не було, в принципі. Потім з'явилася Києво-Могилянська академія, і тільки вже випускники Києво-Могилянської Академії в кінці 17 століття, тобто через 100 років, відкрили перший вищий навчальний заклад в Москві. Тобто це все йшло з України, як православ'я, так і просвіта, і так далі. і так далі. А тепер вони нам кажуть, що ми можемо вони можуть мати свою церкву, а ми ні. Ну, це неприйнятно, і це держава мала виправити, і держава це виправила. Але де були утиски? Хто кого хто кому забороняв відвідувати храми, які він хоче? Хто в когось що силою забирав? Ну це ж все брехня. Ніхто нічого це не робив. Хто хоче, той далі ходить в УПЦМП. хто хоче, перейшов, ходить в Православну церкву України. Все так, я особисто хочу бачити більше людей в ПЦУ, чим в УПЦМП. Але ну я це я хочу. Я це моє особисте, і я нікого це не забороняю, не примушую, не робили ми цього. Тому я думаю, історія про те, що це якась така радикальна сила. Вона просто це частина піару. Що це якісь такі радикали відморожені, отм... Вибачте, це неправда. Просто неправда. Ніяких радикальних дій не було. Ми радикальні державники. Оце правда. Радикальний інтерес держави має бути держава має мати власну православну церкву, держава має розвивати мову цієї держави, не забороняючи інші. Я підкреслюючи ще раз, підкреслюю три рази. Підкреслюю, але розвивати власну мову. І звичайно, держава має розвивати власне військо. Які ще нам потрібні приклади? Чим те, що нам 13 тисяч людей вбили і захопили Крим і половину Донбасу? Нам ще потрібні якісь докази того, що без власного війська нас просто розтру... роз... розітруть? А далі буде, ми ж все це проходили 100 років тому. Втративши дехто там може собі думати, ну втратимо державу. Там якось прожили при тих, проживемо і інших. Хочу нагадати сторічної давнини події, втративши державу, ми втратили мільйони в голодоморі, в репресіях, в безкінечних війнах, мільйони людей. Тобто, це питання збереження нашої держави, це питання збереження нашої нації і всіх, які живуть на цій землі. Тому це принципова для нас річ. А у всьому іншому ми абсолютно є нормальними європейськими політиками, які дивляться на світ в його різнобарві і, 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 і цінуються. Олексію, ще трошки про ваше особисте, як тільки що прозвучало. Будь ласка. Ми часто бачимо вас біля Петра Олексійовича. Часто бачимо вас взагалі. Тепер є вже Гончаренко центри з вашим прізвищем. Ви пояснили, чому саме так. Але е, часто так буває, що і приклад тому, наприклад, Гройсман, який теж був біля Порошенка, а потім е, він очолював уряд і він пішов в свою якусь автономну історію. У вас є така ідея? Дякую. Я знаходжусь в команді Петра Порошенка. Я не збираюся нікуди з цієї команди виходити. Ні. Так, звичайно, я хочу як політик розвиватися, але я впевнений, що я маю цю можливість робити в рамках і в складі нашої команди. У Нас дуже класна, потужна команда. Насправді вона мені дуже подобається. І це, звичайно, наш лідер Петро Порошенко. Але в нас дуже багато, дуже класних людей. Насправді, Ірина Геращенко, Володимир Арів, Андрій Парубій, ну Михайло Заброцький, це можна безкінечно, Мустафа Джемілів, Ахтем Чійгос. Люди, якими я пишаюся, що я з ними в одній команді, я з ними співпрацюю. Тому я абсолютно себе комфортно відчуваю в цій команді і я в ній вже восьмий рік. Порошенко дає можливість самостійності певної? Звичайно, і будь-який політик потужний. Він насправді хоче, щоб навколо нього були потужні політики. І це, мені здається, є абсолютно ну, зрозумілим і нормальним. Порошенко дуже потужний політик, насправді в нього може багато чому навчитися. І я думаю, що мені дуже навіть шкода, що Зеленський. Не використовує досвід п'ятого президента. В нас якось так сталося, що якби ну, Зеленський якось відірвав це да, і веде якусь там свою особисту війну далі з Порошенко. Нащо я зрозуміти не можу? Ну, ти переміг на президентських виборах, причому впевнено, що там казати. Але ця людина має великий інституційний досвід. Він п'ять років в найважчий час був президентом України. Ну хто ще може порадити? Там готуєшся до зустрічі з Путіним. А хто зустрічався в Україні з Путіним е, на рівні голови держави, не як той, хто дивиться з нього з, знизу до гори, як там, да, колишній перший секретар ЦК КПУ, там на е, генсека, а як рівний і в тому числі як опонент і ворог фактично, тільки Порошенко. Хто має досвід спілкування з європейськими політиками, хто має досвід санкцій, так використається. Порошенко багато своїх помилок, я нічого не кажу. І результат виборів люди сказали. Вони дали певну оцінку. Це теж правда. Але вони теж дали оцінку, що ми в парламенті. Тобто вони сказали, ця сила має бути, більше мільйона українців підтримали нас, то використовуй це. Не відривай для держави. На жаль, тут це відбувається навпаки. І, і від цього держава тільки втрачає. Олексію, я дякую вам за розмову сьогодні. А я дякую вам. Мені дуже приємно було у вас бути. І я хочу побажати всього найкращого Кропивницькому Кіровоградщині. І Я хочу ще раз, користуючись можливістю, запросити на вас в наші центри в Кропивницькому, в Добровеличківці. Приходьте до нас, ставайте кращими. В нас на лого е гончар, який ліпить е глечик. Тому що ми віримо, що ми якраз разом ліпимо краще майбутнє України. І кожен сам себе, італійському викладають... себе. Ви не знаєте, в Кропивницькому викладають гончаринку по центрі італійської, поки я все знаю. Поки що ні. Але якщо така я потреба, дочекаюся. але якщо така потреба, ні, то ми подумаємо про є. це. Дякую, дякую вам.